Красне письменство. У вінок пам'яті Василя Симоненка, лицаря України. Знаково, що молодь 21 століття слідом за батьками вибирає для себе його творчість, де важливі гуманістичні істини. Про Василя Симоненка Олесь Гончар, зокрема, сказав свій час. Серед літераторів трапляються такі, без яких їхня доба могла б спокійно обійтись, нічого істотного не втративши. А є такі, що стають виразниками свого часу, живими нервами драм і бурінь, відтворюють в собі самий дух епохи. Її кровообіг проходить крізь них. Є такі, чия творчість стає, мов би, часткою нашого буття, часткою повітря, яким ми дихаємо, і тих ландшафтів, що нас чарують, і помислів, що ними живем. Симоненко – такого типу поет. По таких читач вивіряє свої емоції, свої заповітні думки. Ще з літа 2014 року ми запрошували до виступу перед земляками в передачі міського радіовісника колишню ученицю третьої школи, щоб разом порадіти з її перемоги на міжнародному рівні. А така нагода трапилася лише в січні цього року. Новітня історія. Новітню історію пишуть наші сучасники. Молоді, талановиті, амбітні. Київський майдан в долі нашої молодої землячки, аспірантки Київського національного університету будівництва та архітектури Світлани Ромашко, позначився не лише як подія, яка вразила її, а ще події Київського майдану мали досить цікаві продовження. Вам пощастило побувати в європейських державах. Чи добре знають Україну в Західній Європі? Я думаю, що недостатньо. Як я особисто спілкувалася, то навіть європейська молодь часто не розуміє нас. Але вони часто підтримують нас, українців. І цей, власне, Євромайдан, його розпочали українські студенти, ректори таких університетів, як Києво-Могилянська академія, Національний університет імені Тараса Шевченка. Ректори, викладачі, багато студентства піднялося. Власне, і створили цей Євромайдан. Європейська молодь дуже підтримує українську і каже, що це гарний вчинок. А як їх можна об'єднати з ідеологією Європейського Союзу? Ну, я думаю, що перш за все треба говорити. Треба говорити, тому що навіть директор видавництва «Духи літера» київського Сігов, він говорив, що часто вони проводять різні проекти в Європі, зустрічається з тим, що мало про Україну знають. І він каже, що треба саме в різних культурних проєктах, в книгах, в різних медіа говорити. І говорити те, що є справді в нас, а не без цензури європейської, бо вони бачать це по-іншому. Молодий Василь Симоненко, а він назавжди залишився молодим, бо не дожив навіть до 30 років, написав чудовий гімн українській людині, її свідомості, її сумлінню, її самоутвердженню. Який це вірш? Це вірш «Ти знаєш, що ти людина». А як він пов'язаний з вашим відеороликом? Василя Симоненка знають багато українців. Його вивчають в школах. Але навіть такий звичайний, скажімо так, доступний для всіх відеоресурс YouTube містить дуже мало відеопоезії української, зокрема, Василя Симоненка. І коли я навіть просто вирішила поцікавитись віршем «Ти знаєш, що ти людина», я була вражена, тому що там два чи три виконання. І, власне, я хотіла з друзями зняти такий ролик, просто цей вірш на Майдані, на цих барикадах, уже після тих кровавих подій, після того, як було вбито багато людей. І ми якраз були на процесії, коли похорони, відспівування там були. Це насправді була вражаюча картина, бо сцена в чорних тонах, всі похмурі люди, будинок профспілок обгорілий. Це все було важко дивитися. Я одягаюсь в білий колір, виходжу і читаю цей вірш. І ми вирішили зробити такі зйомки, тому що Євромайданом цікавились всі. Діти, дорослі. І він не міг лишити багатьох людей осторонь. Я подумала, що навіть такий вірш, який я прочитаю, на тлі цього такого розбитого і сумного Майдану, то в першу чергу це буде гарний вплив на школярів. Заохочення вчити українське, тому що воно на фоні Євромайдану.
І ви зняли цей відеоролик, так? Так, зняли. А як же про нього стало відомо в Європі? Сяючі зірки Європи. Що то є? На Євромайдані було багато моїх друзів, які допомагали, то якісь робив репортажі, хто робив чай, там просто допомагали хворим. Але я все ж таки вважаю, що та революція, яка йде знизу, тобто коли піднімаються низові версти, вона завжди буде кровавою. Тому що революція, вона повинна відбутись зверху. Коли революція відбувається зверху, ну, скажімо, на рівні високопосадовців, на рівні прийняття якихось законів, то тоді людям не потрібно цього всього робити, що було на Майдані, не потрібно жертвувати своїм життям. І, власне, ми таким чином з друзями хотіли вплинути на цю ж саму Єврокомісію, Європейський Союз, тому що, як ніхто інший, саме Європейський Союз міг вплинути на той режим Путіна саме політичною волею. Ми написали, відправили ряд листів представництва Єврокомісії і комітет, яким займається, власне, Кетрін Ештон Меркель, з проханням таким, що ми молодь України, нам жити тут, нам творити цю державу, і ми хотіли би все ж таки, щоб вони допомогли нам, тому що ми хочемо тут творити своє майбутнє. Втомились просто від того пресу «Страхуй брехні», як навіть казала Лариса Крушельницька в своїй статті «Порожні очі», що той страх і брехня, на жаль, які лишилися, дісталися нам у спадок від Радянського Союзу. І то є така печальна нотка, тому що це є сьогодні. Ось. І ми, власне, писали багато листів і бували на різних сайтах Європейської комісії. І, власне, там я дізналася про конкурси. Були вибори 9 травня до Європарламенту, і вони організували в рамках цієї події, треба було зняти відео на 90 секунд з побажаннями для Європейського Союзу. Назва була «Shining Stars of Europe», так як і власний конкурс називався «Сяючі зірки Європи». Львівська політехніка вирізала зірки, і вони несли ці зірки по всьому Львову. Там цей кадр ми назвали «Young Stars of Europe», тобто «Молоді зірки Європи». Вірш був прочитаний українською мовою. Специфікація до відео була такою, що відео знято 25-ю мовою неофіційною європейською і використано 25% архівного відео з Євромайдану, тому що це історія молодого ЄС. І як оцінили ваш відеоролик? Відео були показані на великому екрані в кінотеатрах в Страсбургу і в Люксембурзі. Було багато глядачів, зокрема більшість молоді, яким теж надавали право голосу. І дуже цікавим моментом було те, що ці жителі Страсбургу, Люксембургу, вони надали найбільшу кількість балів саме цьому відео на вірш Василя Симоненка. Це відео набрало достатню кількість балів, дали 6-те місце. Я отримала можливість поїздки за кордон для того, щоб представити свої ідеї представникам Європейської комісії. Я мала можливість вибрати будь-яке місто Європи. Я хотіла побувати у Німеччині, в місті Бонн. Яка була аудиторія? Хто вас слухав? Була той день насичена програма. Це був дуже теплий прийом. І як не дивно, ті, які розуміли проблеми України і хотіли розуміти, то серед політологів здавалося б, що це велика рідкість. А після ми відправились на Deutsche Welle, німецька хвиля. Це величезне таке медіа-об'єднання, яке має представництво в Берліні і в Бонні. То, власне, нас повезли для інтерв'ю, зробили нам величезну екскурсію. Ну, що вас там вразило? По-перше, вразили люди і саме українська хвиля новин. Репортери, які там працюють, дуже такі відкриті, усміхнені. Потім, після Deutsche Welle, ми відправились в величезну федеральну німецьку школу, яка має головне представництво в Бонні, Bundeszentrale für politische Bildung, яка займається освітою дітей, студентів, основна діяльність якої спрямована на мир, безпеку в країні, в якій вони живуть. Всім було цікаво послухати людину з України, яка безпосередньо проводила час на Майдані, яка жила в місті. Далі в цьому напрямку продовжите працювати? Звісно, будемо продовжувати, і радує те, що і ті українці, які навіть живуть за межами України, як не дивно, вони роблять насправді багато.
А тепер, будь ласка, як можна поєднати події Майдану і ті думки, які викликає поняття соборності? Перш за все, слід не забувати, що ти – людина. І ти не можеш лишатися осторонь, коли інших, подібних до тебе, позбавляють життя. В даному випадку, я не агітую там брати до рук вила і, як кажуть, москаляку на гіляку. Не пропоную їхати добровольцем у зону АТО чи голосувати за радикальні партії. Я пропоную, найперше, це позбутися якогось примарного спокою, флегматичності, цієї байдужості, що витрує з нас людське. Чому всі лякалися, скажімо, перед комп'ютерним чи телевізійним екраном більше, ніж коли виходили на Євромайдан? А саме тому, що реальність дає нам досвід дуже конкретної правди. І навряд чи могло би прийти це усвідомлення без таких подій. Хотілося б ще раз нагадати собі, що відбувається зовсім недалеко від нас. Нагадати собі, що ти – людина. Знаєш про це чи ні? Припинити вдихати отруту байдужості, вдягати протигаз людяності і не забувати про те, що політика завжди торгуватиме людськими життями. Не треба до цього пристосовуватись, догоджати, бо колись можуть розплатитися й тобою. Слава Україні! Героям слава!